І повертаємось до теми, з якої починали випуск. Верховна Рада ухвалила новий виборчий кодекс. Він скасовує мажоритарку і запроваджує відкриті списки. Як спікер сьогодні збирав по залу голоси на новий кодекс і чи охоче тиснули кнопки мажоритарники? В сюжеті Лесі Головатої. Фінальна крапка у роботі Верховної Ради восьмого скликання. Новий виборчий кодекс. Скасувати мажоритарку народні обранці обіцяли ще 2014-го. Але до голосування дійшло лише на передостанньому пленарному засіданні. Зранку четверга реєструється 280 депутатів. За тиждень до виборів це аномально багато. Понад місяць у майже порожній залі розглядали понад 4,5 тисячі правок до виборчого кодексу. У четвер необхідно переголосувати кілька сотень найважливіших пакетів. Що відбувається, колеги? Не виходіть, Сергій, не виходіть. Сергій, я прошу. До правок я можу ставити безконечну кількість раз. Щойно вийшов Унгурян. Поверніть Унгуряна в зал. Оленка, підтримайте, просто підтримайте. Коли опублікують в «Голосі України» голоси, хто як голосував, це буде ганьба кожному. Невже ви того не усвідомлюєте? Це рішення історичне, яке ми чекали, до якого ми готувалися 2 роки. Депутати є, а голосів «за» бракує. Перед енною невдалою спробою спікер, який є одним із співавторів виборчого кодексу, уже апелює до совісті народних обранців. На брифінгах усі «за», в програмах всіх партій було «за», в коаліційній угоді було «за», а зараз підло, підло, ви сидите і не голосуєте. Я іншого слова не скажу, це підлість. Через годину марних закликів спікер іде з президії у зал переконувати особисто. І врешті з рекордної 17-ї спроби більшість депутатів натискають зелені кнопки. Не гаючись, Андрій Парубій ставить на голосування пакет правок та виборчий кодекс у цілому. 230 за! Виборчий кодекс прийнято! Я вітаю цей зал Верховної Ради України! Це було непросто. Я дякую усім. Попри те, що виборчий кодекс стосується і президентських, і місцевих виборів, головні новації найбільше зачіпають парламентарів. Це відкриті списки з запровадженням регіональних округів. Коли виборці у день голосування самостійно обирають у бюлетені партію та конкретного кандидата від неї, якому довіряють. Ті політики, які мають найвищу підтримку серед виборців, які показують високий результат на своїх округах, вони зможуть просуватися вперед по виборчому бюлетеню. І це також таку внутрішню партійну здорову конкуренцію формує. Прибрали мажоритарку разом з гречкою, підкупами всім іншим. Прибрали можливість продавати місця в списку, бо тепер не партійний керівник, а виборці під час голосування будуть рухати кандидатів в списку, роблячи їх депутатами. Продати місце в списку тепер просто в принципі неможливо. Саме це і було яблуком розбрату. Десь 423 депутатів, майже 200 обрали за закритими виборчими списками, а решта – мажоритарники. Протистояння, по-перше, від людей, які роками окучували собі, просапували, поливали свої виборчі округи, які насправді замість того, щоб займатися депутатською роботою, займалися корупцією, тобто збирали гроші і намагалися підкуповувати виборців. Депутати-мажоритарники в сесійній залі були. Однак за кодекс багато з них не голосували. Серед них – обранці від Львівщини, брати Дубневичі. А я вправі голосувати чи вправі не голосувати? Я висловлюю свою думку, що я виступаю за повну мажоритарну систему. Так наведіть аргументи. В державі України. Пояснює, чому проголосував проти, і ще один депутат-мажоритарник, який, зокрема, запам'ятався тим, що стягав із трибуни тодішнього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка Олег Барна. Я подав законопроект про повну мажоритарку, і більше того можу сказати, що саме професійний і саме порядний склад Верховної Ради – це був самий перший, який виходив повністю мажоритарної системи виборів – 450 депутатів. Натомість єдиний мажоритарник, який очолює фракцію – Максим Бурбак, і сам голосував за відкриті списки, і інших агітував це робити. Фракція «Народний фронт» максимально давала сьогодні 43 голоси, ми їх дали в фінальному голосуванні. Підтягнули БЮТ, Радикальна партія, Самопоміч в повному складі і ОПО-блок. Тобто ми бачили, хто це питання грав, але врешті-решт ми повинні були працювати на результат.
У першому читанні депутати знизили прохідний бар'єр до 4%. Однак у фіналі залишили такий, як є нині – 5%. А за новими правилами мали б відбуватися чергові парламентські вибори. Адже кодекс набуває чинності від грудня 2023-го. А от якщо відбудуться дочасні, їх проведуть за нинішньої змішаної системи. Взятка, на яку винуждені були пойти народні депутати України, щоб взагалі ця ідея реалізувалася, але ніхто не мішає внести поправку і внести змінення вже в діючий закон і змінити перехідні положення касательно вступлення цього закону в силу. Тепер м'яч на полі президента, який має підписати закон, за який так часто агітував під час своєї передвиборної кампанії. Леся Головата, Олексій Тищенко та Юрій Усик, 5 канал.